Вітаю вас сьогодні, п'ятниця, 19 квітня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Затвердження питань сесії Житомирської міської ради. Манекени на переході – поліські ветенанки. Про це та інше – далі більш детально. У Житомирській міській раді відбулося засідання погоджувальної ради, на якій затвердили основний перелік питань. Зокрема, на 47-й сесії міської ради планують підготувати кілька звернень до Верховної Ради України і Кабінету міністрів. Ці звернення стосуються повноцінного фінансування виправної колонії номер 4 в Житомирі Міністерством юстиції України. Також міські депутати планують звернутися до Кабміну щодо встановлення індивідуальних лічильників газу задля врегулювання цього процесу на законодавчому рівні. Погодити документи такого характеру мають депутати своїми голосами на сесії. Також на засіданні погоджувальної ради розглянули окремі петиції від житомирських активістів про підтримання законопроекту про розмитнення авто з Європи. Члени ради розглянули звернення щодо надання дозволів на користування земельних ділянок, їх оцінки та оформлення документації. Сучасний басейн у спорткомплексі «Юність» відкрили сьогодні у Ємільчинській ОТГ. 50-метровий басейн реконструювали за кошти Державного фонду регіонального розвитку і бюджету громади. Батерфляєм, брасом та вільним стилем змагалися вихованці дзю США «Авангард» у новенькому басейні, який відкрили ОСМТ Ємільчини. 50-метровий басейн для ємільчинців реконструювали на місці колишньої військової частини у спорткомплексі «Юність» за кошти Державного фонду регіонального розвитку та бюджетом громади. Мільйонів коштує реконструкція цього об'єкту. 3 мільйони – це об'єднана територіальна громада і 14 мільйонів – це Державний фонд регіонального розвитку. І дійсно, Володимир Васильович правильно сказав, що сьогодні на території області в нас комплексний підхід, до якої справи ми не бралися. І що стосується спорту, це також комплексний підхід. Тобто ви сьогодні знаєте, що у нас дві команди по волейболу вийшли в суперлігу. Ми сьогодні, скажімо, дуже близькі до того, що команда по баскетболу вийде в вищу лігу. Ми близькі до того, що команда по футболу буде у першій лізі. Тобто ми сьогодні демонструємо стабільність не тільки, скажімо, що стосується охорони здоров'я, що стосується освіти. Ми сьогодні говоримо про стабільність навіть у тому, скажімо, у тих галузях, на які раніше не звертали увагу. Це спорт, культура. Дуже мало зверталося уваги на такі, скажімо, галузі. Ми сьогодні не то, що звертаємо увагу, ми сьогодні вкладаємо і душу, тому що ми за це переживаємо. Повірте мені, якби ми не переживали, це не проходило через нас, через наші серця, не було б нічого. Це сьогодні стандартний басейн 25 метрів, де можна проводити змагання. 5 доріжок, де можна проводити змагання обласного і навіть не тільки обласного, а всеукраїнського рівня. Тому дуже важливо от сьогодні, щоб влада місцева, і мені приємно, що бо ми з Сергієм Володимировичем то спілкуємося регулярно. Приємно те, що сьогодні вони думають вже, як організувати цей всей процес, і ми таке завдання і ставимо йому. Бо за декілька місяців має тут таке, не місяців, за певний час має тут початись дуже бурхливе життя. Я тут спортивний, це не просто басейн, це цілий комплекс. Є тут спортивна зала з гарними роздівалками, з гарними душовими, з гарними туалетами, зала для боротьби, позашкільна освіта тут проходить. Десятирічний Владислав Красинський займається плаванням 5 років. Нещодавно на відкритому міжнародному чемпіонаті з плавання, який відбувався в місті Ужгороді, спортсмен зайняв 2 других місця. Хлопець мріє стати олімпійським чемпіоном. Я хочу побити світовий рекорд і стати олімпійським чемпіоном. На відкритті басейну був присутній чемпіон світу та Європи, рекордсмен світу та Європи з плавання в категорії «Мастерс», заслужений тренер України Костянтин Щеглов. І в своїй 86-му році я якби підтверджую і зараз, що спортом можна займатися все життя, це здоров'я. І я продовжую виступати на всіх змаганнях, які проходять в Європі і в світі. Я думаю, що на цій базі будуть
не тільки оздоравлюються діти, а й готуються к змаганням на різних рівнях. Завдяки реформі децентралізації Житомирська область наступні 3 роки планує профінансувати об'єктів більш як на 600 мільйонів гривень. Про це розповів голова Житомирської облдержадміністрації Ігор Гундич. На наступні, скажімо так, на 3 роки було дуже багато об'єктів. Мало того, я можу сказати про те, що в планах в нас за 3 роки реалізувати об'єктів більше як на 600 мільйонів. Але все це залежить від того, я буду відвертий, яким чином відбудуться події в неділю, да? Наскільки ми зрозуміємо, що людям потрібний правильний курс, потрібна, скажімо так, зрозуміла влада, потрібна командна робота, і тоді буде зрозуміло, як ці об'єкти будуть реалізовуватися. Тому що на сьогодні, знаєте, дуже багато, спілкуючись з усіма об'єднаними територіальними громадами, і я об'їхав їх дуже багато, і Володимир Васильович, і з людьми, наприклад, в селах, ми дуже багато, скажімо, пообіцяли і нам повірили, тільки за того, що ми показали, що ми змогли вже зробити. В майбутньому в Ємільчинському басейні планують проводити змагання з плавання обласного та всеукраїнського рівня. Валентина Дорож, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Яскраві фігури школярів встановили на нерегульованому переході на вулиці Чуднівській. На ділянці дороги від мосту до фармацевтичного коледжу водії регулярно нехтують правилами дорожнього руху і не пропускають пішоходів. Місцеві сподіваються, що манекени, які видно і вночі, змусять водіїв пригальмувати біля зебри. Ось такі манекени встановили біля пішохідного переходу неподалік 32-ї школи. Яскраві фігури мають змусити водіїв знизити швидкість та пропустити пішохода. Учениці 11 класу школи номер 32 розповідають, що на уроки дістаються тролейбусом. До школи йдуть саме цим нерегульованим переходом. Їдемо на транспорті і переходимо на цьому пішохідному переході. Раніше було дуже незручно користуватися ним, тому що машини не зупинялися, бачачи, що йдуть діти, тому що тут не було світлофору. Зараз, коли поставили цих чоловічків таких, то вони бачать, що тут діти, і вони їдуть на меншій швидкості і вже зупиняються перед нами, щоб ми мали можливість перейти дорогу. З острахом тут переводить свою дитину і житомирянка Альвіна Рудик. Тут страшно переходити. Знаємо, минулого року тут жінку насмерть збили. Звичайно, було б зручніше тут переходити, бо тут зупинка. І з тролейбуса, з маршрутки було б зручніше діткам тут переходити. Школярям, які проживають у мікрорайоні, пластикові манекени подобаються. Діти сподіваються, такі фігури привертатимуть увагу водіїв здалеку. Це, щоб водії були уважніші, щоб не збивали дітей. Я виходжу ось там, і мені зручніше переходити дорогу, тому що це ближче і тепер безпечніше, адже часто світлофор не працює. На уважність кермувальників сподівається і директор 32-ї школи. Тут зупинка громадського транспорту, і тут також є пішохідний перехід, деякі користуються і ним. Можливо, будуть попереджувати водіїв про те, що відбувається рух пішоходів, і особливо це дитячий рух. А ось чи дійсно такі манекени допоможуть водіям бути уважнішими на дорозі, у поліції Житомира відповісти не можуть. Це точно не знаки. І не знаки, і не горизонтальна, не вертикальна розмітка для дорожнього руху. Це просто манекен. Чесно, я не в курсі взагалі. Я сьогодні перший раз побачив, коли мимо проїжджав. Хто їх встановлював навіть, не маю уявлення. Олександра Давидова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Новий жахливий випадок проти малолітніх дітей. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав перший заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін. 18 квітня 2019-го Житомирська область 32-річний, раніше засуджений за крадіжки, скоїв розпусні дії відносно 3-річної дитини. Він завів дитину до сараю у селі, де знущався над нею, там їх і знайшла мати. Що можна сказати про дорослу людину, яка зґвалтувала малечу, яка не може зрозуміти характер і значення вчинених відносно неї ганебних дій, написав В'ячеслав. Кримінальне провадження розпочато за статтею розбещення малолітньої особи. Я можу повідомити тільки те, що особа затримана.
На Житомирщині у ході місячника добровільно роззброїлися майже 200 громадян. Із початку квітня на території Житомирщини триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів і вибухових речовин. Поліцейські закликають жителів області добровільно здати усі небезпечні предмети та речовини. Разом із тим правоохоронці перевіряють наявну інформацію про незаконне зберігання заборонених і небезпечних предметів, проводять огляди домогосподарств підозрілих транспортних засобів. За період проведення заходів жителі Житомирщини вже добровільно здали до поліції 170 одиниць зброї та спецзасобів. Серед них 128 гладкоствольних та 7 нарізних мисливських рушниці, 13 одиниць зброї армійських зразків, 4 саморобні зброї та 2 холодні. Також полісяни позбулися 16 одиниць пристроїв для відстрілу гумових куль і газових пістолетів. Жителі області повідомляли до поліції і про знайдені боєприпаси. З початку місяця вони вже добровільно здали 2 сотні набоїв до зброї армійських зразків, 3 гранати, 13 артилерійських снарядів і 3 протипіхотні міни часів Другої світової. За інформацією управління транспорту і зв'язку міської ради, в суботу 20 квітня рух міського транспорту буде продовжено до 23:30. Адже саме цього дня у римо-католицьких храмах Житомира проходитиме вечірня урочиста літургія Воскресіння Господнього. Для зручності повернення додому вірян після завершення служби трамвайно-тролейбусне управління виділить по одному тролейбусу, які курсуватимуть з вулиці Театральної у напрямку залізничного вокзалу, Смолянки, Корбутівки, Крошні і Богуні. У всіх 5 тролейбусах діятиме нічний тариф 6 гривень. Управління транспорту і зв'язку міської ради також звернулося до перевізників щодо продовження роботи і маршрутних таксі до 23:30. Розпочато конкурс на кращу концепцію відеоролика про місто і його мешканців Житомира «Я люблю тебе». Метою конкурсу є сприяння патріотичному вихованню молоді, формуванню позитивного іміджу міста, формування у молоді активної життєвої позиції, підтримки творчих ініціатив. Прийом заявок і конкурсних робіт до 20 травня. Захист концепції відеороликів із 25 травня до 5 червня. Визначення переможців конкурсу до 7 червня. Переможці конкурсу Житомира «Я люблю тебе» отримують можливість оплати управлінням послуг по виготовленню фільму. Загальний призовий фонд складає 75 тисяч гривень, який буде розподілений пропорційно між переможцями. Учасники скандинавської ходьби Житомирщини взяли участь у Кубку світу із скандинавської ходьби, який відбувся 14 квітня під Києвом у Межигір'ї. Область представляло 54 учасники, серед яких 12 дітей віком до 5 років і 13 осіб з інвалідністю, зокрема троє з них із тотальною втратою зору. Житомиряни привезли 10 призових місць, змагалися на дистанціях 5, 10 і 21 кілометр. 12-річна Поліна скандинавською ходьбою займається з осені, проте вже здобула першу нагороду в своїй віковій категорії на Кубку світу скандинавської ходьби у Межигір'ї. Я участвувала в чемпіонаті України, у мене не особо вийшло, але в чемпіонаті світу я зайняла перше місце, і у мене, мені безумно понравилось на тому чемпіонаті. Чи було складно? Дуже було складно, особливо я, коли йшла, мені розв'язували шнурки, мені кричали, щоб їх зав'язала, але я просто вже рвалась к победі, я просто йшла з розв'язаними шнурками. Мені подобається те, що я можу укріпити своє тіло, розробити всі мишці. Олександра займається скандинавською ходьбою менше 2 місяців. Цей вид спорту дівчині імпонує найбільше. Я займаюся десь вже місяця півтора. Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що він не такий складний, тому що я багато чим займалася, і плаванням, і легкоатлетикою, але він якось легше, але все рівно треба тренуватися. Скандинавська ходьба – це той вид спорту, де задіяні усі групи м'язів. Після розминки спортсмени крокують з палицями, чітко дотримуючись правил. Думаю, що самою основною фішкою скандинавської ходьби – це може бути доступність і простота, але це на перший погляд. От коли з учасником займається інструктор, він дізнається дуже багато всього для себе більшого, ніж просто він почитав там щось в інтернеті, там подивився, да, взяв палиці в руки, і він вже є якби учасником скандинавської ходьби. Дійсно, всі ті м'язи, а це може бути 90%, де взагалі прописано в літературі, і ми це чуємо, вони можуть задіяні тільки тоді бути, коли правильний інструктаж проведений і правильна є підготовка тіла. Це може зцілити любий. От у нас зараз на Кубок світу приїхала навіть учасниця 5 років. І 5 років вона отримала максимальне задоволення, що в неї просто висновок, який вона зробила, я хочу ходити. І саме головне, що якщо її там щось наказують батьки, да, в неї саме головне, щоб тільки її пустили на скандинавську ходьбу. Тобто це дитина.
Ірина Снігурівська ініціювала проект, який дозволяє займатися скандинавською ходьбою людям з вадами зору. 13 осіб з інвалідністю також представляли область на Кубку світу. Ходьба – це дуже хороша, полезна для здоров'я. І дуже хороша на організацію. І хорошо, що ми виступили, підняли чуть-чуть Житомир у Києві. Це дуже хорошо. Я всім довольна, зі всіми, з групою, хороша група у нас. Я, можна сказати, свідомо не роблю таких окремих груп. Вони всі разом, але кожен учасник має свою якусь нагрузку, індивідуальну. Да? І вони коли, як знаєте, як в такому гарному окропі, щастя, радості, позитиву, вони всі опилюються і отримують дуже гарний результат. Тому чинників дуже багато, які можна використати саме з цього виду фізичної активності спорту. Свої здобутки на Кубку світу у Межигір'ї спортсмени вважають лише початком, оскільки продуктивно Федерація скандинавської ходьби на Житомирщині почала працювати лише кілька років тому. Але у Уманець Лада Швенко, телеканал СК1. Поліська ветеранка Воселі – це символ природи, багатства і любові, каже майстер народної творчості. Майже сотня дітей – учасників обласного конкурсу «Великодня писанка» відвідали майстер-клас із виготовлення ветеранки. Якщо використовувати жовтий колір, це дає більш освітлені і більш кращої енергії, а зелений колір – більш вплив до природи і більш кращого позитиву. Ветенанками здавна прикрашали свої оселі, проте у середині минулого століття цей вид мистецтва несправедливо вважали вимираючим. Українське ремесло почало відтворювати 2 десятиліття тому. Сучасні дизайнери та художники використовують ажурні мотиви у декоруванні інтер'єру, елементах одягу та у живописі, каже майстриня народної творчості. Всі давно забули цю ветенанку, тому що вона була замінена іншими цікавими прикрасами. Ми почали відроджувати в Малій академії цю ветенанку, і навіть термін цей ветенанка забули. І коли ми робили першу виставку, то бібліотекарі шукали це слово в словниках і не знайшли його. Чим відрізняється поліська ветенанка від всіх інших? По-перше, вона симетрична, тому що у інших народів, у Японії, Китаї, вона асиметрична. По-друге, наша ветенанка дуже схожа на мережево, які плели наші бабусі. І навіть символи залишилися ті самі, як на мереживі. Це дерево життя, це берегиня і подібні символи – сонце, місяць. Оці всі символи залишилися в нашій ветенанці. У мене є такі студенти, які стали розвиватися, починали з ветенанки, а тепер стали дизайнерами, які в своїй творчості використовують ветенанку. Це може бути і прикраса для інтер'єру, і це може бути гарна листівка, і дуже багато всього. Зараз дизайнери одягу теж дуже широко використовують ветенанку. Майже сотня дітей з Житомира та області відвідали майстер-клас з виготовлення ветенанки. Робота може бути виконана у різних техніках – одного або декілька аркушів, одинарні, силуетні, аплікаційні. Ветенанки створюються за допомогою ножиць, ножа або розриваючи папір руками. Я джедом прикрашую її в своїй кімнаті. Ветенанка запам'яталася мені ще з дитинства, бо ми робили десь в 5-6 класі такі ветенанки. І я зобразила її на своїй ветенанці. Запросили сьогодні дітей з обласного центру дитячо-юнацької творчості. Вони зможуть доєднатися до народної традиції, коли вони зможуть принести додому такий витвір, відповідно прикрасити свою оселю і тим самим доєднатись до свого коріння, до народної творчості і відповідно в гарному родинному колі, в прикрашеній хатині зробити, от зустріти це свято. Таке дороге для кожного українця, як Великдень. Богиня батьківщина, Дякую!
Олександра Давидова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам вдалих вихідних і чудових новин разом з телеканалом СК1. До зустрічі.